Мої вітання усім, хто з нами. Ми підсумовуємо події середи. Сьогодні дивіться. Вінничани вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Штраф, виправні роботи або півроку арешту. Таку відповідальність понесуть мітингарі, які 31 серпня перекрили Соборну. Відкрито кримінальне провадження. Загиблих під парламентом 31 серпня нагородили орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Вінничани вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. У найкривавішому в історії людства глобальному конфлікті, за різними оцінками, загинуло від 50 до 85 мільйонів людей. Сьогодні минає 70-та річниця завершення Другої світової. На її фронтах загинуло багато українців, щонайменше 8-10 мільйонів. Були важко поранені, зниклі безвісті, закатовані в концтаборах. Керівництво міста і області, громадськість, представники релігійних конфесій поклали квіти. Спочатку до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні, потім до Меморіалу Слави. Низько вклонились. Історики кажуть, перемога у цій війні врятувала світову цивілізацію і зруйнувала претензії Німеччини на світове панування. За словами виконуючого обов'язки Вінницького міського голови Сергія Моргунова, трагічні сторінки Другої світової війни закликають народи до пильності. Дуже важливо, щоб саме в Україні сьогодні якнайскоріше наступив мир, тому що це неподобство. В 21 столітті і маючи досвід і історію Другої світової війни, ми повинні однозначно робити все висновки і висновки на скорішу налагодження мирної ситуації. Треба, щоб була злагода, щоб люди мирилися, щоб не ділили. Що ділити, що поділено. Я бажаю вам, як молодим, щоб ви не знали війни, щоб наша війна закінчилась, яка зараз є, і щоб наше покоління, ваші діти, жили в добрі, в здоров'ї, в достатку і добрій, такій мудрій владі. Серед важко травмованих під Верховною Радою нацгвардійців вінничанин Богдан Дацюк. Хлопець у комі та вкрай важкому стані. Осколок гранати влучив йому в голову. Медики кажуть, у Богдана серйозна черепно-мозкова травма, велика гематома та травмоване око, яке медикам врятувати не вдалося. Життя хлопця підтримується медикаментозно, у нього вже ставало серце, але лікарям вдалося його знову запустити. 25-річний Богдан Дацюк за освітою агроном проживає у селі Агрономічне на Вінниччині. Службу проходив у військовій частині Нацгвардії 3027. Призвали його у квітні. А в селі Зміївка, що на Херсонщині, в останню путь сьогодні провели бійця Нацгвардії Ігоря Дебріна. Хлопцеві було всього 25. Він загинув у мирному Києві, охороняючи будівлю Верховної Ради. Батьки чекали повернення сина зі строкової служби, аби відзначити день народження разом. Проте замість свята – похорон. Це подвір'я, де виріс Ігор Дебрін. Мати стискає в руках фотоальбом. Не вірить, що сина вже нема. Батьки зі спокійною душею відпустили Ігоря у військо, адже служив у безпечному місці. Його не відправили у зону АТО. У них дуже хороша честь була. В Сосновому Бору я поїхала, я заспокоїлася. Дуже хотіла, щоб він не йшов в армію. Я дуже боялася, як він йшов. Він завжди мене заспокаював. Не було нічого там поганого. І кормили, і вони, йому подобалося це. Ігор загинув 31 серпня від осколкового поранення в серце. Хлопець забезпечував порядок під стінами Верховної Ради, коли там відбувався мітинг. З натовпу в нацгвардійців полетіла граната. Один з її уламків забрав життя хлопця. Що це таке? Що це? І скільки воно таке може бути? А? На пустому місці погибла дитина, на пустому, пойміть мене. На прапорі, що встановлений на школі, де навчався хлопець, чорна стрічка. Перша вчителька Ігоря в чорній сукні. Гортаючи шкільний альбом, їй важко говорити про одного з кращих учнів в минулому часі. Завжди серйозний, пайливий, ніколи нікого не кине в біді. І понад усе він всім цікавиться і любить життя. Фото Ігоря з чорною стрічкою на прохідній Береславського машинобудівного заводу. Тут понад 2 роки до призову в армію працював хлопець. Не вірять у сумну новину і односельчани. Кажуть, Ігор був дуже добрим. Якби ще на війні, то
Ізвиніть, я не можу витерпіти. Селяни обіцяють контролювати розслідування злочину. У Зміївці вимагають покарати винних у смерті Ігоря Дебріна, хоча у справедливість мало вірять. Сьогодні з бійцем Нацгвардії прощались у Києві. Віддати останню шану Ігорю Дебріну прийшла вся частина. Після церемонії тіло повезли батькам та рідним. Вони чекають його вдома у Херсоні. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». Усіх трьох загиблих під парламентом – Ігоря Дебріна, Олександра Костину і Дмитра Сласнікова – президент Петро Порошенко нагородив орденом за мужність третього ступеня посмертно. Таку відзнаку вручають військовим, які ризикували життям і проявили особистий героїзм. Державні нагороди отримали і 12 поранених бійців, двоє теж ордени за мужність, а ще 10 медалі за військову службу Україні. Кримінальне провадження відкрила міліція на організаторів мітингу, який відбувся 31 серпня на Соборні. Нагадаю, ранком того дня 60 мітингарів, переважно похилого віку, перекрили рух транспорту. Через півтора години непрості Вінницька транспортна компанія втратила 25 тисяч гривень. Відшкодовувати збитки підприємству будуть організатори мітингу. Щоправда, заявку на проведення акції вони до міськради не подавали, кажуть слідчі. Але запевняють, зачинщиків знають. Наразі триває досудове розслідування. За блокування руху транспорту законодавством передбачена відповідальність за статтею 279 Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає штраф від 50 до 150 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, виправні роботи на строк до 2 років, арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 3 років. Місцеві виборчі перегони, старт 5 вересня. Зовнішнє незалежне оцінювання 2016 скасувати не будуть. У Тяжеліві відкрили центр розвитку дитини. Місцеві вибори 2015 будуть проходити за новим законом. Його прийняли в середині липня. Згідно документу, цього разу по-іншому формуватимуть територіальні виборчі комісії та висуватимуть кандидатів. Про особливості цьогорічної виборчої кампанії у матеріалі Тетяни Орлови. Здійснити волевиявлення на місцевих виборах 2015 зможуть не всі. Згідно нового закону, вимушені переселенці, що не мають нової реєстрації за місцем проживання, участі у них не братимуть. Це ж стосується і бійців у зоні АТО. Обирати місцеву владу зможуть лише вояки, які на момент виборів приїдуть додому. Люди, які відбувають наказання в містах лишення свободи, які вже отримали реальні строки, вони в рамках цього закону не збиратели, вони взагалі не голосують. Голосують лише ті, хто знаходиться під слідством і знаходиться в СІЗО. Внести зміни у списки виборців закон дозволяє лише до 18 години 24 жовтня. У день голосування не допоможе і рішення суду. Кандидатів депутати місцевих рад, як і міських голів, висувати тепер зможуть тільки партії. Є таке поняття, як політична відповідальність. Тобто, якщо партія видвигає людину, то вони командно відповідають за ті дії, які производит уже будучи человеком при должности. А в сельском уровне это сделать, ну, если невозможно, то крайне сложно, потому что в масштабах там депутата сельского совета, который там выбран от одной улицы, политическая ответственность невозможна в принципе. Переможцем змагання за крісло міського голови стане той з претендентів, хто набере 50% плюс один голос від загальної кількості людей, які прийдуть на вибори. Із обранням депутатів ситуація інша. В бюлетені кожної партії буде відведен прямоугольник. В ньому буде написано номінування політичної партії, фамілія керівника або лідера списка і фамілія кандидата. Вы ставите фамилия кандидата, но фамилия кандидата может не быть. Партия может в конкретном округе не выдвигать, но может только вы будете тогда голосовать только за партию. То есть вы голосуете, одну галочку ставите, это автоматически вы голосуете и за партию, и за кандидата. Якщо вона перетне 5-відсотковий бар'єр, мандат депутата віддадуть претенденту з найвищим рейтингом. Офіційно висувати кандидатів у депутати, а також сільських, селищних та міських голів розпочнуть з 20 вересня. Самі ж виборчі перегони стартують 5-го. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».
Зовнішнє незалежне оцінювання 2016 скасовувати не будуть. У цьому запевнив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він заявив, що ЗНО – одна з взірцевих реформ в освіті, і уряд відходити від нього не буде. Нагадаємо, раніше директор Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук зробив гучну заяву про неможливість проведення ЗНО у 2016-му. Причинами він назвав вилучення техніки і бази тестових завдань у рамках кримінальної справи щодо можливих зловживань у центрі. Генпрокуратура звинуватила його посадових осіб у втручанні в систему на користь третіх осіб, а самого Лікарчука тимчасово відсторонили від посади. Я звертаюся до органів прокуратури з тим, щоб завершити розслідування. Як прем'єр-міністр я хочу почути конкретно, що там відбулося. Не чутки, не домисли, а конкретне звинувачення і конкретні посадові особи, які повинні понести відповідальність. Підкреслюю, посадові особи повинні понести відповідальність, а не система зовнішнього незалежного оцінювання. Кабмін заборонив вишам змінювати вартість навчання. Урядовці ухвалили новий типовий договір для вузів. Згідно нього, змінювати ціну на свої послуги вони можуть не частіше одного разу на рік. І не більше, як на офіційно визначений рівень інфляції за попередній рік. Також розмір плати за навчання встановлюється в національній валюті. Про зміни вартості студентів обов'язково мають попередньо проінформувати. Валерій Коровій – лідер рейтингу губернаторів України. Дослідження проводили видання «Ділова столиця». До уваги брались лише мирні регіони. Кожен з них оцінювали за 20 критеріями. За сумою набраних балів ранжували регіони, а разом з ними і їх керівників. Всі цифри брали з даних Держкомстату. Валерій Коровій у лідерах зі значним відривом у 27 балів від головного конкурента – очільника Івано-Франківської області. Вінниччина показала себе найкраще за динамікою сільгоспвиробництва та промисловості. Серед лідерів і в експорті та наданні нефінансових послуг. Крім того, область увійшла до трійки регіонів з найменшим падінням реальної зарплати і найнижчим зростанням споживчих цін. Найгірші результати у рейтингу належать губернатору Харківської області. Його оцінили у мінус 90 балів. Напівголений чоловік з ножем у руках ходив довкола залізничного вокзалу села Рудниця. Налякані пасажири повідомили міліцію, правоохоронцям довелось відганяти чоловіка подалі, адже біля вокзалу, буквально в 50 метрах, знаходиться школа. Як далі розвивались події в наступному матеріалі? Ділянка залізничної колії в селі Рудниця, нині огороджена стрічкою. Саме тут міліція затримала чоловіка з ножем, який кидався на людей та жбурляв каміння в потяги. Правоохоронці намагались з ним домовитись, але той на переговори не йшов. Довелось стріляти. Я з метою уникнення нападу на працівника міліції застосував огнепальну зброю. Я саме здійснив один постріл вгору і постріл на ураження, тобто цілився в кінцівки. Навіть з вогнепальним пораненням чоловік ножа з рук не випускав. Холодну зброю відібрала міліція. Далі затриманому почали надавати невідкладну допомогу. Що ти на жа не кинув? Що ти на людей скачеш? Так, хоч не хоч, ногу треба піднімати. Ой. Так, тихо, я тисяч буду перев'язувати рани. Ой. Піднімай ще. Я не бачу виходного. Є, все, бачу. Держимо. Правоохоронці викликали швидку і дебошира забрали до лікарні. Хворий поступив у середньому стані важкості, не в психічному стані, бо ну, коли його дивилися, то він і кричав, бо його болить, тому що він є і перелом, є і вогнепальне поранення. А так? У слідства є підстави вважати, що озброєний 27-річний нападник міг вживати сильнодіючі наркотики. Остаточно це з'ясують у лікарні. Радіє, що не потрапив під гарячу руку неврівноваженому працівник залізниці. Я відбіг від нього метрів 50, він біг за мною навздогінки і щось кричав. Правоохоронці навіть бояться уявити, що могло статись, якби озброєного ножем чоловіка не зупинили. Адже неподалік того місця, де він буянив, знаходиться школа. За такі дії йому світить обмеження волі строком на 5 років. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта».
У Тяжелові відкрили центр розвитку дитини. Він розмістився у колишньому будинку культури «Іскра». Відтепер тут матимуть змогу навчатись, танцювати, малювати та вивчати іноземні мови маленькі мешканці мікрорайону. Ініціювала появу такої школи естетичного виховання громадськість разом з депутатом округу. Ідею підтримав один з вінницьких підприємців. Своїми враженнями про дитячий центр гуртківці ділилися з нашою Іриною Корж. У Тяжелівської малечі свято. Тут відкрили перший в мікрорайоні центр розвитку дитини. У школі юних вінничан вчитимуть, зокрема, танцювати, співати, малювати. Знайдуть заняття до душі і дошколярики. Для них працюватиме гурток з підготовки до школи. Відвідувати його збирається і 5-річна Юля. Дівчинка жваво відповідає на запитання керівника гуртка. Я загадала все, що сказала тьотя. Я ще хочу прийти на цей клас. Мама Юлії з дитинства проживає в цьому мікрорайоні. Пригадує, приміщення колишнього будинку культури «Іскра» ще кілька років тому було в занедбаному стані. Вже давно не використовувалось за призначенням. Задоволена, що будівлю переобладнали під школу естетичного виховання. Це дуже важливо, оскільки з маленької дитини особо не поїздиш ні на вишеньку, ні в центр. Тому нам дуже зручно, що по місцю проживання можна дитину і на підготовку до школи поводити на англійську мову, і, можливо, фізичний розвиток, якісь танці. Це не дуже є зручно, коли з садочку треба забирати дитину зимою, вдіватися і далеко вести. Коли ми зараз близенько від садочку, це є зручно і для мене, і для, наприклад, моєї матері, яка возить її періодично. Особливою родзинкою центру, за словами його завідувачки, є те, що відвідувати гуртки може уся родина. Оригінальне таке, я, мабуть, думаю, в Вінниці немає, музика з мамою. Тобто це дітки займаються разом з батьками 2-3 рочки. Є в центрі і гурток ручної праці, і секція, де гратимуть улогічні та інтелектуальні ігри, театральна студія. Спочатку вони будуть виробляти своїми руками лялечки, так? От. А потім будуть ставити виставу. Відкриття центру ініціювали мешканці мікрорайону. Вони звернулися до депутата округу Ігоря Шутака. Сьогодні ми бачимо прекрасне втілення у цієї ідеї поєднання бізнесу і виконання потреб. Ідея використати приміщення колишнього будинку культури в освітніх цілях підтримав один з вінницьких підприємців. Є виріс в мікрорайоні Тяжелів. Мені хотілося щось зробити, щоб діти мали змогу де відпочити, займатися культурою, образотворчим мистецтвом, фізичною вправою. Якщо є культура, здоров'я і мистецтво, Україна буде жити. Навчання в центрі платне. Сума символічна – від 160 гривень за місяць. Перше заняття – безкоштовне. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини. Телеканал «Віта». Державтоінспекція області патрулює біля навчальних закладів міста й області. Зранку, коли діти йдуть до школи, і після обіду, коли повертаються додому. Нестимуть службу вартові доріг разом із юними інспекторами дорожнього руху. Головна мета – нагадати дітям про безпеку на дорозі. Аби було пізнавально і цікаво, даївці перевдягаються у костюми світлофора і разом із школярами переходять проїжджу частину. Потім дарують маленьким пішоходам пам'ятки. А ще вартові доріг вчити люди. У школах вже відвели час для уроку з безпеки дорожнього руху. Працівники Державтоінспекції вчать малечу правилам дорожнього руху. Чергуватимуть даївці біля шкіл впродовж вересня в рамках всеукраїнської акції «Увага! Діти на дорозі!». А у суботу вінничани відзначатимуть день народження рідного міста. З огляду на це, 5 вересня з 11 до 12 години буде тимчасово обмежено рух автотранспорту вулицею Соборна. А з 12 і до 19 центральну вулицю міста перекриють повністю. Від перехрестя вулиць Соборна – Театральна до перехрестя вулиць Соборна – Свердлова – Першотравнева. Проїхати на транспорті можна буде в об'їзд вулицями Театральна, Чорновола, Київська, Гоголя, Червоних партизан і Свердлова. Ось таким нам запам'ятався день сьогодні. Завтра новий день і нові новини. Про них, як завжди, о 19:00. Прогноз погоди завершує випуск. Парасолька знадобиться. До побачення. 3 вересня у Вінниці мінливо хмарна погода, вночі короткочасний дощ, вдень короткочасний дощ, гроза, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду, температура вночі 17-22 градуси тепла, вдень плюс 27, плюс 32.